Вагнер в цій зорі проти нього. Тайсон підкоплює м'яч Марлос. І ця передача не пройшла. Нарешті м'яч дійшов до Болба. Та його передача! І Шахтар забиває у ворота Зорі. Дивився я на лінійного арбітра, на бокового рефері. Він не підіймав прапорець. Все легітимно. Арбітри зараховують цей гол. Шахтар повів в рахунку вже на 25-й хвилині зустрічі. Знову Жуніор Морайс відзначається в складі Шахтаря. Згадували ми перший матч цього сезону. Тоді Шахтар тож першим забив Зорі на домашньому стадіоні в Харкові на ОСК «Металіст». І тоді теж відзначився Морайс. Знову і знову підкреслюємо, що надзвичайно активно і надзвичайно ефективно до атаки підключається Болбат. І саме він став.